Російські окупанти відкрили проти жителів тимчасово окупованого Криму понад 300 судових проваджень з початку березня 2022 року. Здебільшого звинувачення стосуються проукраїнської позиції кримчан, аби розказати світові про порушення прав людини в Криму. Громадська організація «Кримсос» ініціювала арт-проєкт. Більше про нього в сюжеті. Для Людмили Шевченко Крим – це не тільки мальовнича природа та унікальний клімат. Це місце, з яким пов'язані особливі події у житті. Так, це частина мого життя. Я в 90-му році вийшла заміж і переїхала із Києва жити в Крим. І я до 14-го року жила в Ялті, і тільки після 14-го року я переїхала назад в Крим. Тепер вже на материковій Україні Людмила разом із колегами з громадської організації «Кримсос» допомагають Крим. Чанам, зокрема, фіксують злочини російської окупаційної влади та доносять світовій спільноті правду про життя на півострові. Ця боротьба триває вже 9 років. Це юридична допомога на сьогоднішній день людям, які виїхали з Криму через повномасштабне вторгнення. Також у нас дуже давно і дуже плідно працюють юристи, які допомагають жителям Криму оформлювати українські документи. Це документи про народження, документи про смерть, документи про освіту. Проукраїнська позиція, використання української символіки чи прослуховування української музики можуть стати причинами, через які російські спецслужби кидають за грати. Для того, щоб світ дізнався про наслідки окупації, громадські активісти «Кримсос» говорять різними формами. Цього разу мовою спротиву стало відкриття у столиці виставки «Крим в окупації». Ця виставка – це наш другий спільний проект з тбіліською платформою «Артів». Це платформа, яка поєднує мистецтво і правозахист. Через мистецтво, показуючи, як треба боротися з порушенням прав людей. 10 малюнків ілюструють правопорушення злочинної російської влади на окупованому півострові та нерозривний зв'язок Криму з материковою Україною. Організатори виставки «Крим в окупації» переконані, що мистецтво має взаємодіяти з простором та глядачем. Переглянути малюнки можна за адресою Велика Васильківська, 1-3, до 31 січня. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини. Правда тут.